Поліція шукає другого підозрюваного в нападі на Катерину Гандзюк. Про це журналістам розповів голова Нацполіції Сергій Князєв. Оприлюднив його фото, зроблене з камер спостереження. Особу громадянина намагаються встановити слідчі. Ми отримали відповідний матеріал щодо підозри конкретної за ознаками правопорушення одного з невідомих нам громадян і хочемо вашої допомоги. Саме цей громадянин, за версією слідства, має причетність до вказаного правопорушення. Катерина Гандзюк, працівниця Херсонської міської ради, напали на неї 31 липня зранку біля її будинку. Чоловік облив жінку сірчаною кислотою і втік. Зараз Катерина Гандзюк у Києві, в опіковому центрі. Розповідати будь-що про свій стан лікарям вона заборонила. Справу розслідують як замах на умисне вбивство, вчинений з особливою жорстокістю. Правоохоронці розглядають три версії: службова діяльність, громадянська позиція та побутовий конфлікт. Підозрюваного Миколу Новікова затримали 3 серпня, а вчора його взяли під варту на 2 місяці.